Чилієць Ангель Ньєто – слюсар, а заразом і бджоляр-аматор. До того ж, це захоплення тепер перетворилося на серйозну місію. Ангель рятує бджіл у місті Вінья-дель-Мар. Комахи будують вулики в житлових районах і передмісті. Для людей таке сусідство небезпечне. Бджолам теж навряд чи комфортно серед будинків і доріг. Чоловік почав рятувати комах цього року. Перший виклик надійшов від пожежників. Ми рятуємо бджіл, що літають у місті та його околицях. Нам телефонують пожежники і працівники адміністрації і просять допомогти. Ангель перевозить бджіл до відведеного для пасіки місця. Це той простір, який ми маємо. Тут бджолам спокійно, вони вільні, їх не турбують і не завдають шкоди. Тут їх шанують. Примітно те, що бджоляр не надіває ні капелюха із сіткою, ні рукавичок. Він бере вулики голими руками і поміщає їх у дерев'яні бджолині будиночки.